по самій віддачі, по настрою на гру до Овина, до своїх гравців немає ніяких претензій. Десь сьогодні нам не вистачило, десь як в деяких моментах майстерності, десь фарту. Сьогодні, на жаль, це була така гра. Ми знали, що ця команда добре захищається. Переглядали ряд їх матчів. Знали, що дуже важко буде зламати цю оборону. Ну, я ж кажу, були два-три моменти, які не могли реалізовувати, але не вдалося. Кажу, взагалі, хлопці хотіли перемогти, але відсутність деякої майстерності. Гра добра, а результат багато. Містяни Шутов тільки вчора приступили до тренувань після такої травми. Тобто на скалу вони вже будуть задійні. Аж це футбол може прогнозувати. Але вони вже приступили і рвуться до гри, рвуться в состав. Я думаю, що понятно, що зі скалою будуть якісь там перетрубації в составі. Будемо сподіватися, що